Чоловіків хочуть змусити повернутися до України. Е-кабінет запрацює, але коли – невідомо. Проте судитися за пенсію стане простіше. Про це говоримо у новому випуску останніх новин від мережі «Право на травень». Як отримати соціальну допомогу від ООН, розкажу у наступному відео. Підписуйтеся, аби не пропустити. Українців залишили без паспортів. Міністерство закордонних справ України призупинило видачу документів для чоловіків призовного віку. Тобто українські консульства тимчасово не будуть обробляти заяви чоловіків віком від 18 до 60 років, окрім документів для повернення до України. Кажуть, що це рішення базується на новому законі про мобілізацію. За новим документом, оформлення закордонного паспорта для чоловіків відбуватиметься лише при наявності військового квитка. Обмеження будуть діяти до моменту, коли уряд не надасть додаткові роз'яснення щодо застосування нових правил. Коли запрацює е-кабінет? Новий закон про мобілізацію в Україні вимагає від військовозобов'язаних уточнити свої персональні дані до 18 липня. Зробити це можна, прийшовши у ТЦК, ЦНАП або через додаток «Е-кабінет». Але його поки не запустили. Згідно з законом, електронний кабінет повинен запрацювати до 17 червня, тобто за місяць до кінцевого терміну оновлення даних. Наразі навіть через ЦНАП немає можливості оновити свої дані, бо центри ще не підключили до системи оберіг. Тож, єдиний варіант – ТЦК. Ніжками. Шлюб через Дію. Сьогодні портал Дія пропонує унікальну можливість для громадян України оформити шлюб онлайн. Любові немає завади. Завдяки цьому сервісу подати заявку на реєстрацію шлюбу, а також обрати місце, час, формат і зал для церемонії можна всього за 15 хвилин. Головна вимога – наявність електронного підпису у дорослих українців. Не зупиняючись на досягнутому, Дія планує запровадити ще одну інновацію – можливість одружитися дистанційно з допомогою відеозв'язку. Цей новий сервіс включатиме кілька рівнів перевірки безпеки, що гарантує надійність та прозорість процедури. І не забувайте, якщо ваше сімейне життя не складається так, як ви планували, ви завжди можете звернутися за допомогою до кваліфікованого адвоката. Наш номер ви бачите на екрані. Пенсійні справи тепер без затримок. Суди в Україні тепер мають швидше розглядати справи про пенсії та інші соціальні виплати. За новим законопроєктом номер 11170 суди повинні вирішувати справи не пізніше, ніж за 60 днів після їх початку. Соціальна тема складає більшу частину всіх судових справ в країні. Тепер, коли владні органи відповідають на судовий позов, їм потрібно одразу подати всі докази. Якщо доказів не нададуть, суд вважатиме, що їх немає, і розглядатиме справу за наявною інформацією. Якщо докази не були представлені на першому суді, їх не приймуть і на апеляції. Судові рішення тепер можуть бути скороченими, в основному містити тільки головні висновки. Якщо хтось хоче оскаржити рішення, він має подати заяву протягом 10 днів. Також тепер при поданні апеляції потрібно заплатити судовий збір. Це має запобігти ситуаціям, коли затягують час, подаючи апеляцію без оплати. Зміни мають на меті зробити розгляд справ про соціальні виплати швидшим і справедливішим. Революція у навчанні. В Раді зареєстрували законопроєкт, який може кардинально змінити систему вищої освіти в Україні. Студенти незабаром зможуть самі вибирати, які предмети вивчати, а також матимуть змогу завершити бакалаврат за 3 роки. Законопроект передбачає введення міждисциплінарних програм, які дозволять студентам, що ще не визначилися зі спеціальністю, вибрати курси на власний розсуд. Такий підхід допоможе їм краще зорієнтуватися у своїх академічних інтересах і обрати майбутню професію. Тим, хто вже знає, що хоче вивчати, буде доступна можливість надходити одразу на обрану спеціальність.
Окрім того, студенти, які навчаються на контрактній основі, зможуть обрати тривалість навчання. Це означає, що можна буде закінчити 4-річну програму за 3 роки, або ж розтягнути навчання до 6-8 років, поєднуючи його з роботою. Нагадаю, що тема нашого наступного відео – грошова допомога від ООН. Підписуйтеся, аби не пропустити. З вами була Мережа Права. Дякуємо за перегляд.